термін лудоманія. Є гомо сапіенс, людина розумна. Був колись гомо еректус, людина, що ходила прямо. Тобто, так, якщо перекласти. Зараз є homo ludus, це людина, яка грає. Тобто, у широкому сенсі це так, це гра будь-яка. Але у світі зараз цей термін лудоманія, гемблінг, він більше відноситься до азартної гри або гри на гроші. Але є діагноз Z63.0. Це патологічна схильність до азартних ігор. І є зараз діагноз ВМКХ-10, це міжнародна класифікація хвороб. Z72.6. Тобто це соціально приємлива схильність до азартних ігор. У чому між двома діагнозами є різниця? У першому випадку є слово патологічне, тобто це вже щось нездорове. У другому є соціальне типу нормальне, ось так можна виразитись. І там, де є патологія, потрібно допомагати. Там, де її нема, потрібно спостерігати і надати допомогу той час, коли вона буде потрібна. Тобто два цих діагнози ми бачимо, ми за ними спостерігаємо, але у першому ми вже пропонуємо допомогу медичну, психологічну, соціальну, реабілітаційну і краще ще, щоб тут була превенція, тобто профілактична допомога. А у другому ми сприймаємо, що це особа, яка має гроші, яка має час, тому вона грає. Це її особисте право. Є декілька мотивів, що підштовхує людину до гри. Саме перше – це адреналін. Тобто відчуття, те, що збуджує, те, що підштовхує до емоцій. Це найголовніший мотив. Далі є бажання виграти, далі є бажання провести час, далі є бажання поспілкуватися з однодумцями, мабуть, це теж є. Але виявлення потрібно будувати на, по-перше, розумінні цих мотивів, по-друге, розумінні, де і як люди грають. Тобто азартні ігри – це як вузький клуб такий. Потрібно мати досвід, потрібно мати інформацію, десь її брати. І зараз, мабуть, за вдання побудувати культуру цією послугою. Тобто, як ми раніше відвідували до ковіду ще театри, кіно. Тобто відвідування зала гравцем – це також форма його релаксу, мабуть. Але це у деяких частині випадку закінчиться тим, що він втрачає гроші. Зараз в мене було декілька пацієнтів, і вони програли за там день, два, 300-500 тисяч гривень. На цей час з економічним станом це великі гроші. На цей час все, що дає нам наука, практика, ми знаємо, всі залежні, всі залежні від чогось різного. Хтось від спорту, хтось від алкоголю, хтось від відносин з особами оточуючими його, хтось залежний від їжі. І цих видів залежності я вже десь бачив класифікацію, десь тисячі, мабуть, дві, мабуть, більше. Тобто їх багато, але є залежності руйнуючі, а є
ті, що у соціумі виглядають позитивно. Тобто спорт, допомога емоційна. Є дві великі групи – руйнуючі, не руйнуючі. Коли ми маємо пацієнта з залежністю руйнуючою, головна наша мета – перевести його з руйнування на побудову відносин, себе, життя, перспектив. Тобто опійна – це руйнуюча, алкогольна – руйнуюча і там інше. Декілька видів зараз ми маємо наркотиків, там амфетаміни, мед, амфетаміни, інші. І зараз азартна гра нами сприймається як та залежність, яка руйнує життя, руйнує соціум. І наше зараз завдання навчити людей цією розвагою використатися чітко як розвагою. Тобто будувати бюджет на це, планувати час, виховувати у себе механізми контролю, вольові, емоційні, розуміння процесу гри. Зараз цього, як я бачу, мало, замало. Тобто це потрібно виховувати. Тобто в нас немає культури гри. Це залежність, яка руйнує мікросоціум, родини і хворого. Тобто десь може бути суїцид, десь є проблеми розлучення, втрата родини, роботи, навчання. Тобто є проблема і є низьке виявлення. Тобто з боку держави, з боку механізмів, яка вона має, виявити цих гравців онлайн набагато легше, ніж це робити за рахунок приватної медицини, психології приватної. Лікується зараз практично все, але на все потрібні гроші, потрібен час. За класичною моделлю допомоги при будь-яких залежних станах ми використовуємо декілька блоків допомоги. Це фармакопсихотерапія, яка це вже має два блоки, тобто можна відокремити фармацевтичний блок, тобто ліки, анксіолітики, антидепресанти, мабуть, антипсихотики у деяких випадках. І другий блок – це психотерапія. Зараз це найчастіше когнітивно-біхевіоральні методики, тобто поведінкові формування. І блок третій – це вже заходи соціальні, тобто ресоціалізація, реабілітація, робота з родиною. І бажано, щоб був перший блок – превенція, профілактичний, виховний. Його зараз нема. Азартні ігри існують вже багато, мабуть, століть. І зараз індустрія ігор, казино, їм вже там 200-300 років. Тобто це індустрія, яка знає, як заробляти гроші. Тобто гравець не виграє. Тобто він має виграш. Разовий, дворазовий. Але загалом він програє. За цей рахунок живе ця велика індустрія ігор. Тому це як кіно. Прийшов, побачив, схопив емоції і пішов. Маєш 2 години, маєш 1000 гривень, маєш бажання, йди, грай, отримуй емоції. І на цьому крапка, на цей день. У нас хвороба виявляється як? Є там якісь гроші, але є можливість отримати
кредиту. Тобто особа іде, грає, програє, отримує гроші під заставу, грає далі, отримує борг, отримує від гри негатив повний. І після цього йде до лікаря і каже: о, мені погано, я програв. Чому? Тому що він не мав культури, він не мав розуміння, що виграша не буде. Це форма розваги. Розвага потребує грошей і на цим потребує контролю. Наше зараз завдання – це давати в ефір, як можливо, більше інформації, як цю культуру будувати. Тобто передбачувати ризики, передбачувати, що буде далі, щоб особа мала загальне уявлення про гру і мала розуміння, що гра – це форма дозвілля виключно. Це не форма бізнесу. І ті, хто там вважає, зараз він виграє і отримає великі гроші, це не так. І це потрібно всім знати, потрібно всім казати. І ми таким чином сформуємо культуру, і ми вже профілактуємо таким чином проблеми, хворобу. Зараз з 21-го року відкрилися ці заклади, але як я зараз бачу, заклади – це не головний майданчик для ігор. Зараз люди грають онлайн. І зараз є проблема їх виявлення, бо онлайн ми їх не бачимо. У наземні казино, як от зараз кажуть, ходить, мабуть, ну, відсоток 1-2 від всіх гравців. У цьому проблема. Є статистичні дані у світі, є мої власні статистичні дані за той час, 2005, мабуть, 10 рік, 9, це десь 0,5% залежних від загалу і десь 5% проблемних, тобто ті, що мають симптоми, але вони десь мають грань таку. Проблема є, хвороби нема. Тобто це група ризику.